звільняли і Слов'янськ, і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, звільняли. Широкіна. Звільняли дві третини окупованого Донбасу. І люди ризикували життям для того, щоб підняти український синьо-жовтий прапор над кожним звільненим містом, селом і селищем. І я прагну, щоб якнайшвидше ми повернули український прапор в Донецьк і Луганськ. І я прагну, щоб якнайшвидше ми повернули український прапор в Сімферополь, Севастополь, Бахчисарай. Ми зробимо все для того, щоб Україна повернулася на Донбас, і Донбас повернувся в Україну. Щоб Україна повернулася в Крим, і Крим повернувся в Україну. Дякую.